Бути чи не бути нічному підсвітленню колишньої резиденції митрополитів Буковини і Далмації. Уже ведуться дискусії навколо петиції, що з'явилася на сайті Чернівецької міськради. Ідея не нова, розповідають учену імені Юрія Федьковича, але реалізувати її практично неможливо, запевняє ректор вишу. Які перепони на шляху до світлого майбутнього, дізнавалася Ірина Шевчук. Любе світло завжди гарно вночі. Я думаю, що це би була чудова ідея. Це якби приваблювало би туристів. Багато людей приходять сюди лише зранку, коли можна зробити хороші фотографії, а так і вночі можна буде дуже гарні якби фотосесії влаштувати. Петиція про нічне освітлення колишньої резиденції митрополитів Буковини і Далмації з'явилася на сайті міської ради 10 січня цього року. З того часу за неї проголосували майже 240 людей. Таку ідею підтримує і ректор ЧНУ. Вона вартує того, дійсно дуже гарний ансамбль, і він відомий не тільки в Україні, а й в Європі, у світі. Однак додає, нічне освітлення резиденції не на часі, адже існують більш нагальні потреби. Але розумієте, все це не так просто. Електроенергія не є дешевою, і це додаткові витрати з бюджету університету, і тому ми не маємо можливості підсвічувати. Ми вже стараємося економити і водити. Не проти освітити центральний корпус ЧНУ і владники. Так, однозначно, найважливіший, найпотужніший туристичний об'єкт нашого міста, однозначно, він має бути якомога краще презентований і в тому числі підсвічений відповідно до сучасних вимог. Місто має на цьому заробляти. І ми маємо усвідомити те, що Чернівці мають розвиватися. І вже, скажімо, час пройшов, коли Чернівці жили за рахунок Калинівського ринку. Потрібно розвивати туризм. Однак не все так просто, як здається. Вартість робіт з підсвічення сьогодні надзвичайно висока. Такі пояснення автора петиції Володимира Зав'ялова не влаштовують. Він переконаний, що це звичайні відмовки, на його думку, гроші знайти можна. Я абсолютно не сумніваюся у можливості наших чиновників вигадати будь-яку відписку чи будь-яку проблему, вірніше причину, за якої не можна взагалі навіть підійти до цієї проблеми. Представник громадськості наголошує. Мене не цікавить, чому це не можна. Мене цікавить, що ви можете зробити для того, щоб це було. Напишіть Обамі, я не знаю, в ЮНЕСКО, робіть щось, покажіть, що ви щось робите. Зрештою, подальша доля нічного освітлення ЧНУ цілком залежить від спільних зусиль та компромісного рішення владників, освітян та громадськості. Покладати такі витрати виключно на міський бюджет або тільки на учбовий заклад, напевне, недоречно. Тут мають бути якісь компромісні прийняті рішення в залежності від суми, яку ми хочемо бачити, скільки коштує така підсвітка. Поки ж, за словами ректора ЧНУ імені Юрія Федьковича Степана Мельничука, гроші виділятимуть на гідроізоляцію навчального закладу та ремонт даху. Ірина Шевчук, Роман Палатик, Микола Остафів, Чернівецький промінь.